Рік без Кхартбаба, Сервера Караметова, ветерана національного руху, не стало раптово і трагічно. 23 червня 2018-го 77-річний Севрак Караметов втрапив під колеса легковика в Старому Криму. Попрощатися з національним героєм з усіх куточків Криму приїхали тисячі людей. Для них він назавжди залишиться прикладом боротьби за права свого народу. Він не пропускав жодного суду окупантів над кримськими татарами, за що й сам не раз ставав жертвою так званого правосуддя в окупованому Криму. До річниці загибелі легендарного Сервера Караметова пригадаємо, як жив і за що боровся національний герой кримсько-татарського народу. Суботній вечір 23 червня 2018-го. Старий Крим. Звістка про загибель Сервера Караметова приголомшила усіх, хто знав його. 77-річного ветерана кримсько-татарського національного руху на швидкості збиває легковик. За кермом дев'ятки місцевий мешканець. Він, стверджують свідки, просто не помітив Сервера Ага. Со слов свидетелей и непосредственно понятых, которые участвовали в этом деле, мы можем пояснить, что данная ситуация, скорее всего, расценится как несчастный случай, потому что, во-первых, здесь нет никаких указательных знаков. Це єдине фото з місця трагедії. Тут Сервер Караметов ще живий. Його серце зупинилося в кареті швидкої допомоги. Попрощатися з Кхартбаба, з нашим дідусем. Так Сервера Караметова зазвичай називали. Прийшли 2000 кримських татар. Для усіх присутніх його життя стало прикладом боротьби за права свого народу. Сервер Ага був совістю нашого народу. Всі, дивлячись на його вчинки, пишалися, будто ми самі це робимо. Сервер Ага дійсно був вільною людиною. Він для себе вирішив, що не буде відсиджуватися вдома, як мовчазна істота. Він сказав, що буде боротися за права свого народу, за права тих співвітчизників, які в тюрмах, за друзів, які зараз не можуть бути в Криму. Робив стільки, скільки у нього виходило. Він для нас усіх, особливо для молоді, став прикладом, щоб не сиділи вдома і боролися в межах своїх можливостей. Літній чоловік із хворобою Паркінсона навіть в умовах окупації Криму завжди першим виходив на одиночні пікети, коли не міг стерпіти несправедливості щодо свого народу. Один із них закінчився для Сервера Караметова арештом на 10 діб і штрафом. 8 серпня 2017-го він прийшов з плакатом «Путін, наші діти, не терористи» до так званого Верховного суду Криму. Там окупанти судили Ахтема Чийгоза. Проти одного дідуся тоді вийшло аж 4 поліцейських. Отпусти меня! На основе чего забираете вы? А зачем вы Вы его не выставляли туда и все. Это насилие, вы что делаете? За 4 місяці до трагічної загибелі Сервер Караметов їде до Києва, як і в 2014-му під час Революції Гідності виходить на Майдан Незалежності. На плечах український прапор, в руках плакат «Я кримський татарин. Прошу зустрічі з президентом». Із главою держави Сервер Караметов хотів поговорити про обіцяну автономію для його батьківщини. На этой площади меня лично, я здесь в 2013 году был на Майдане, и лично мне он говорил, что обязательно это будет Крым автономный. Но кроме этого он уже 4 года вообще ничего абсолютно не делает. И не хотят, по-моему, делать. Вот за это я приехал с Крыма. Того ж дня Сервер Караметов приходить на АТР, залюбки фотографується з усіма і жартує. То була остання наша зустріч із національним героєм, борцем і людиною-легендою, нескореним Сервером Караметовим. Тетяна Солій, Заман, АТР.